Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу виборчих комісій Дніпра та області. З нами спостерігач громадянської мережі «Опора» Денис Давидов. Денис Давидов – довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора», освіта, ДНУ імені Олеся Гончара, спеціальність – банківська справа. Протягом багатьох років займається моніторингом підготовки та проведення виборів, хобі – перегони «Формули-1». Денис, радий вітати вас у нашій студії. Власне, ну, у нас діє нове виборче законодавство, починаючи із цього року. Які особливості законодавчі саме роботи комісії у цей період? Доброго дня, вітаю вас, ваших глядачів. Дійсно, у нас цього року буквально нещодавно прийняли зміни в нове законодавство, Виборчий кодекс України. Тепер він включає не лише конкретні якісь вибори, як раніше у нас були окремо закон про вибори президента України, окремо закон про вибори народних депутатів України, окремо закон про місцеві вибори. Тепер це одна така велика, величезна книга, яка називається «Виборчий кодекс», яка включає і уніфіковані процедури, а також особливості, які стосуються кожного з видів виборів, які я прирахував. Так, ну, власне, ви сказали, що це велика книга, мабуть, цікава книга, ви її цікавились, до речі, читали. І які саме там особливості прописані стосовно формування комісії, стосовно їх діяльності, стосовно, взагалі, виборчого процесу, який відбувається от зараз в Україні, вже буде відбуватись, да, стосовно місцевих виборів? Якщо говорити загалом, то, в принципі, частина формування виборчих комісій, їх робота суттєво не змінилася. Але з'явилася одна дуже важлива новела. Раніше право обов'язкового включення до складу виборчих комісій мали лише парламентські фракції. Всі інші політичні партії, які зареєстровані в Україні, вони потрапляли в склад комісії лише через процедуру жеребкування. До речі, у нас близько там 300, якщо я не помиляюся, зараз політичних партій, так? Я не можу про це говорити, бо я спостерігаю лише по місту Дніпру, що там відбувається в Україні в цілому і взагалі питання до реєстру політичних партій, тому я не можу назвати, скільки там їх зараз, він не дуже, не в онлайн-режимі оновлюється. Але якщо повертатися до виборчих комісій, то зараз можливість обов'язкового включення в склад виборчих комісій отримали також політичні партії, які підпишуть угоди з парламентськими групами, депутатськими групами в парламенті. Таких парламентських груп у нас зараз дві. Це партія «За майбутнє» і група «Довіра». Так. Угу. Вони обидві уклали угоди з політичними партіями. Це «Солідарність жінок України» та «За майбутнє». І ось ці партії отримали можливість включити по одному представнику до складу кожної виборчої комісії на території України. А от якщо, я так розумію, ви не даєте оцінок, ви лише спостерігаєте, так, але все-таки, да, от просто як громадянин, да, навіть як не спостерігач, як вам здається, це більше говорить про те, що у нас демократизоване законодавство, а чи це шлях до певної політичної корупції? На мою особисту думку, так, це створює нерівні умови, тому що депутатська група – це фактично об'єднання депутатів за інтересами. Вони не представляють якусь одну партію, вони не представляють там якусь одну структуру. Вони можуть просто об'єднатися в кількості, яка перевищує мінімально необхідно згідно з регламентом Верховної Ради. І що тоді? Ну, тобто це створює нерівні умови все ж таки. Угу. Ну от все-таки, як формується безпосередньо, як цей процес формування відбувається? Да? От, тобто до складу комісії можуть входити члени партії чи делеговані партії особи. От як це на практиці? Ви ж не перший рік цим займаєтесь. Так, є обмеження, які стосуються роботи виборчих комісій, до них, наприклад, не можуть входити
працівники органів влади, не можуть входити кандидати в депутати або кандидати на посаду міського голови. Тобто є певний перелік обмежень, він доволі такий великий. Як відбувається сама процедура? Політичні партії подають своїх представників. Вони, це такі теж великі стоси, тому що виборчих комісій у нас багато в Україні. Політичні партії подають спочатку в ЦВК документи. ЦВК утворює районні виборчі комісії, обласні виборчі комісії, міські виборчі комісії. Пізніше це спускається на рівень нижче, наприклад, Дніпровська міська територіальна виборча комісія утворювала районні в місті виборчі комісії. Далі районні в місті будуть утворювати дільничні виборчі комісії, власне, до яких будуть приходити виборці, і які будуть рахувати ті голоси, які виборці віддадуть за партії та кандидатів. І в цих поданнях комісії, які утворюють комісії нижчого рівня, вони перевіряють, чи не є, наприклад, задвоєння. Тобто, чи не подала, не подали дві різні партії одну і ту ж саму особу до складу однієї виборчої комісії. Якщо такі випадки трапляються, комісія відхиляє такі кандидатури, і лише там одна потрапляє до складу виборчої комісії. І крім обов'язкового включення, про яке я вже сказав, також є процедура жеребкування. Тобто, це крутиться такий барабан, з якого достаються жеребки, і кому пощастило, той потрапляє в виборчу комісію. Ну, фактично, така лотерея, да? Так. Да, Денисе, я розумію, що ви більше займаєтесь спостереженням саме по Дніпру, але все ж таки я не можу не спитати про Дніпропетровську область. От там, чи вам відомо, сформовані комісії за старим поділом адміністративно-територіальним, чи вже за новим? Тобто, раніше було 22 у нас райони, зараз 7. Як? Вони формувалися вже за новим адміністративно-територіальним поділом, оскільки зміни до адміністративно-територіального устрою України були прийняті ще до формування комісії. Угу. Тобто, відповідно, будуть проводитись, оскільки у експертному середовищі точились такі дискусії, не розуміли, куди у старі райради чи у нові, чи правильно я розумію, що будуть проводити саме у ці 7 нових райрад. Так. Так. Скільки у Дніпрі сформована комісія? Я спостерігаю лише по Дніпру, тому давайте говорити про Дніпро. Тим паче, що тут є про що поговорити, події за цей невеличкий час. Давайте говорити по Дніпру. Та, скільки у нас сформовано комісій? У нас в Дніпрі сформовано 8 районних у місті виборчих комісій. Вони відповідають тим районам у місті, які у нас створені. Так, у нас вже з 25 жовтня після виборів не буде районних рад, але райони у нас залишаються, і виборчі комісії сформовані саме в межах цих районів. А от я хочу, до речі, уточнити. Так, дійсно, до районів не буде виборів. Більше того, кілька днів тому міська рада на черговій сесії прийняла рішення про те, що, в принципі, вони увійдуть ці бюрократичні структури до міської ради. Да? А навіщо тоді вони існують взагалі, ці 8 районних комісій? Чому не можна, скажімо, сформувати одну дніпровську, і, власне, щоб вона і спостерігала за виборами? Не спостерігала, да, безпосередньо займалася цим процесом. Так, спостерігаємо ми, да, вони, да, організовують, да, виборчий, да, процес. Це вимоги виборчого кодексу, оскільки місто велике, і для міст, в яких вже існує районний поділ, прийнято, що в цих районах утворюються виборчі комісії. Є у нас великі міста, в яких не існує районного поділу, і там весь процес забезпечує одна виборча комісія міського рівня, а для міст з районним поділом існує своя процедура. Угу. Ну, я знаю, що ви буваєте присутні на комісіях. Власне, якісь були проблеми із створенням, саме з формуванням складу комісії? Проблем не було, але були такі вже гучні перепалки, скандали, довготривалі засідання. Наша міська виборча комісія розпочала свою роботу 12 серпня, а 25 серпня вона мала сформувати, це був останній день, сформувати районні в місті виборчі комісії. Тоді виникло перший такий конфлікт і перші різномовки в складі виборчої комісії. Спочатку голова комісії запропонував один проєкт, згідно з яким, тобто жеребкування пройшло, всі з ним погодилися, всі за нього проголосували, тобто склад комісії ні в кого... Вибачаюсь, я вас трохи переб'ю, да? А от, скажімо, ну, пройшло жеребкування, ви сказали таку фразу, всі погодились, а що, може бути така ситуація, коли пройде жеребкування і не погодиться хтось? Як
це? Ну, можуть бути різні порушення. Деяким членам комісії може здатися, що були певні процедури недотримані, і склад комісії затверджується рішенням комісії, тобто за це голосують. І, звісно, як будь-яке голосування, людина сама визначається, чи голосує вона за, чи не голосує вона за. Але після цієї процедури виникає ще одна цікава процедура – це розподіл керівних посад в комісії. Це голова комісії, заступник голови і секретар комісії. Фактично, які керують процесом, вони не просто голосують, вони готують проекти документів, вони можуть там подавати документи на реєстрацію комісії. Тобто це доволі таке важливий момент під час створення комісії. І ось згідно з проєктом постанови, який запропонував голова комісії від партії «Слуга народу», на думку інших членів комісії, цей розподіл був не зовсім справедливим. І, наприклад, Андрій Степанович Гусак, він привселюдно оголошував, що… Хто це? Це один, да, ще один з членів міської виборчої комісії. Угу. Він звинувачував голову міської виборчої комісії в тому, що дуже багато посад керівних віддано партії «Слуга народу». І дійсно можна було подивитися, що партія «Слуга народу» отримала 8 керівних посад в 8 комісіях. Тобто це не лише голова, а заступник, це один, секретар, да, один з цих перелічених мною людей. В цьому розподілі всього отримали керівні посади представники 9 різних партій. І, наприклад, серед них не було ні представників партії «Опозиційна платформа за життя», ані представників партії «Європейська солідарність», ті, які мають свої фракції в парламенті, ті, які, згідно з Виборчим кодексом, мають право на обов'язкове включення в склад комісії. І за цей розподіл проголосували всього лише 7 членів комісії. Зі скількох? З 18. А для того, щоб рішення було прийнято, потрібно не менше, ніж половина. Тобто це рішення не було прийнято. Ну, тобто 10, да? Якщо 18, так. Да. Так. Угу. Мало бути 10, проголосувало 7. Це рішення не було прийнято. І тоді Андрій Степанович Гусак, який обурювався нерівномірністю розподілів, запропонував свій порядок, свій проєкт постанови. І згідно з ним вже було більш рівномірне представництво. Тобто отримали посади, якщо я не помиляюсь, там було 9, а тут 16, тобто це партії, які отримали своє представництво. Найбільше керівних посад отримала партія «Європейська солідарність» 4, «Опозиційна платформа за життя» отримала 3, «Слуга народу», «Голос» отримали 2, «Батьківщина» – одну посаду. Тобто це можна говорити про те, що цей розподіл був більш рівномірним. І на що важливо звернути увагу? Виборчий кодекс, він не висуває якихось вимог до того, які самі люди мають увійти до керівного складу. Тобто це фактично просто вирішує комісія. От їй здалося, що ці люди мають увійти, і вона цих людей і призначає. Да, до речі, от ви вже так торкнулися цього питання, я хотів би продовжити. А як от парламентське представництво тієї чи іншої партії, да, там, чи «Слуга народу», чи ОПЗЖ, чи «Європейська солідарність», там, чи «Голос», чи «Батьківщина» впливає на кількісний та якісний склад комісії взагалі? Ну, не можна сказати, що це якось впливає на кількісний або якісний склад комісії. Але ну, можна... якісний, я маю на увазі керівний склад. Так. Згідно з тих процедур, які існують зараз в нашому новому виборчому кодексі, можна говорити про те, що при розподілі керівних посад керуються партійною приналежністю або партійним представництвом, а не досвідом, фахом, там, якимись якісними показниками цієї людини, яку пропонують до керівного складу. Як про це? Є дуже простий показник, який про це говорить. Після утворення районних у місті виборчих комісій вони протягом 2 днів мали провести свої перші засідання. І 27 серпня всі виборчі комісії провели свої засідання. І в той же день, ввечері, до міської виборчої комісії прийшли заміни членів комісії нижчого рівня районних,
і в керівному складі були замінені, ми моніторили 6 з 8, так от у цих 6 з 18 членів комісії керівного складу 10 були замінені, тобто більше половини. Хоча вони були присутні на засіданнях, вони виконували обов'язки, вони вели засідання. З 18 осіб, які входять до керівного складу цих 6 районних у місті виборчих комісій, лише троє не були присутні на засіданнях, а замінили 10. Тобто, фактично, віддається квота партії, яка пізніше, отримавши цю квоту, вже замінює людину на якусь іншу. Тому от, коли створюється керівний склад, коли створюється виборча комісія, було б добре мати якийсь реєстр членів виборчих комісій, в якому б зазначалося, на яких виборах вони вже працювали, яка у них освіта, який у них досвід роботи. Бажано, щоб цей реєстр був публічним для того, щоб спостерігачі, звичайні громадяни могли бачити, хто ця людина, який в неї досвід, яка в неї історія. Тобто це зробило б виборчий процес більш передбачуваним, більш демократичним, більш прозорим. А взагалі може виникнути така ситуація, що комісія буде повністю переформатована? Це перша частина питання. І друга, а чим, власне, мотивують і чи потрібна взагалі мотивація для того, щоб, скажімо, взяти і поміняти одну людину на іншу? Це вирішує, власне, партійна організація, яка подавала кандидатуру в склад виборчої комісії. І жодних обмежень, в який термін вона може це робити, немає. Тобто це просто рішення партійної організації, яка вирішує, як їй краще, з якими людьми працювати. Ну от ви згадали, що на першому ж засіданні міської комісії виник певний такий скандал. Да? От, ну, мабуть, цікаво нашим глядачам буде послухати і про інші скандали. Чи були такі? Ні, більше якихось суперечок під час роботи комісії не виникало. Більше того, комісія збирається майже на всі засідання в повному складі, 18 осіб приходить. І після того були наступні засідання, під час яких приймалися власне рішення про зміни членів районних виборчих комісій. Вони приймалися одноголосно, тобто не виникало жодних суперечок. А чи може взагалі, от, знову ж таки, за вашою практикою, да, беремо минулі виборчі кампанії, там парламентська, президентська, таке інше, виникнути суперечки саме на політичному ґрунті? Або комісії працюють як один організм, і там лише якісь міжлюдські можуть виникнути конфлікти? Мені дуже важко прогнозувати, тому що прогноз... Ні, я кажу не за прогноз, да, ну, зрозуміло, тут не можна прогнозувати. За вашим досвідом саме з минулих кампаній, там парламентська, президентською. От як відбуваються конфлікти? Це в першу чергу особистісне, чи це на політичному ґрунті? Я казав, що це відбувається більше на професійному підґрунті, тому що члени комісії, вони можуть бути не згодні з рішенням, яке пропонується на голосування. Говорити, що вони там дотримуються якихось партійних позицій чи якихось інших вказівок, ну так, на загал, не можна. Тобто, звісно, трапляються іноді якісь конфліктні історії, але кожна з цих історій, вона особлива і до кожної з них ну, є особлива історія, чому це відбулося. Так, а чи має взагалі член комісії входити до складу партії з одного боку і з іншого боку, чи є це оплачуваною роботою? Так, оплачувана робота. І це ще одне питання, яке виникло під час цих виборів. Зараз, до 5 вересня, виборчі комісії, точніше члени виборчих комісій, працюють безоплатно. Тому що виборчий процес у нас починається лише з 5 вересня, а виборчі комісії були сформовані 12 серпня. І от весь цей час, поки немає виборчого процесу, вони з бюджету не можуть отримувати кошти для того, щоб фінансувати оплату членів виборчих комісій, оплату залучених працівників, які виконують там системних адміністраторів, які набирають документи. Тобто це можна назвати колізією, це викликає дуже велике нерозуміння в самих членів виборчих комісій. Тобто фактично у них зараз немає грошей, але вони вже мають виконувати свої обов'язки. Вони мають чергувати,
вони мають користуватися комп'ютерами, вони мають користуватися канцелярією, вони нічого не можуть закупити. Тобто в нинішнє, от саме нинішній рік він особливий таким прикладом. Так, ну я так розумію, що районні комісії, як, скажімо, і міська комісія, знаходяться в адміністративних будівлях, да? Це будівлі райрад, да? Відповідної міської ради. Не в усіх, переважно так, але, наприклад, Чечелівська районна у місті виборча комісія, вона знаходиться в будівлі коледжу, не знаходиться в будівлі ради. Ні, я до чого питаю, от до того, що ви сказали, да? От, якщо людина не може елементарно там скористатись там ноутбуком чи комп'ютером, там, чи таке інше, да? Оскільки немає відповідних коштів, да? Не передбачено, да? Чи там, не знаю, постачає цю техніку їм та організація, де вони знаходяться, як це відбувається? Ну, от ви бачите ж це, напевно. Так, у нас виборче законодавство гарантує надання матеріально-технічного забезпечення для роботи виборчих комісій, але це кабінет, це техніка, але не папір, наприклад. Тобто для того, щоб роздрукувати якийсь документ, потрібно дуже багато паперу. Там, це не канцелярія, це не якісь автоперевезення. Все, що, ну, тобто от такі розходні різні матеріали, все має закупати виборча комісія. Вона для цього має свій кошторис затвердити, але вона цього не може зробити, поки не розпочався виборчий процес. На якому рівні комунікують члени комісії, там, міської, районної, да, з представниками громади? Громадськості, зокрема, ви представляєте громадянську мережу «Опора», чи є порозуміння і співпраця якась із членами комісії? Ми рівно віддалені від усіх суб'єктів виборчого процесу, від усіх політичних партій. І ми однаково спілкуємося з усіма представниками політичних партій в комісіях, однаково спілкуємося з усіма членами виборчих комісій, але не завжди знаходимо відкритість від самих членів виборчих комісій. Так, наприклад, під час першого засідання Дніпровської міської виборчої комісії секретар комісії Андрій Баско, коли прийшов на засідання, він сказав: «Журналісти, вийдіть, будь ласка, ми тут між собою поговоримо, а коли у нас почнеться засідання, ми вас всіх запросимо». Ну і журналісти, які були присутні, вони вийшли, я залишився, тому що таких вказівок не передбачено. Визначено формат роботи комісії, він відбувається в форматі засідання. Виборча комісія – це не чийсь приватний клуб, це не кафе, в яке приходять поспілкуватися. Туди люди приходять забезпечувати і організовувати виборчий процес, який згідно з виборчим кодексом є відкритим і прозорим. Він має відбуватися рівно. Саме для того там присутні спостерігачі, для того, щоб виконувати свої обов'язки. На той час, ну і фактично зараз ми присутні в комісіях не як спостерігачі, а як журналісти. У громадянської мережі «Опора» є своє видання «Точка опори», в якому публікується інформація про роботу комісії, про спостереження, про взагалі виборчі цикли. Тобто комісія не може віддавати вказівки, а вийдіть, будь ласка, з нашого робочого приміщення. Це перевищення, ну, я гадаю, і я так пояснюю, що це просто, ну, перше засідання, всі трохи на нервах, всі трохи хвилюються. Я думаю, на останніх засіданнях нервів буде побільше. Навіть. Але після того ніяких конфліктів не виникало. Комісія з затримкою, не дотримуючись термінів, встановлених законодавством, публікує свої постанови і протоколи засідання на інформаційному стенді, але все-таки публікує. Тобто сказати, що ми якось поки що обмежені в доступі до інформації, немає. Єдине, що секретар відмовився інформувати мене і інших журналістів про час і дату проведення засідань, що не дуже зручно, тому що доводиться якось це дізнаватися з інших джерел. Тобто офіційно комісія не повідомляє журналістів, коли в неї будуть відбуватися засідання, що теж є не дуже доброю практикою.
Ну, ви дізнаєтесь, я так розумію, да? У вас є певні, скажімо, так, я з інших, інформатори. З інших джерел дізнаюся про це, але, звісно, було б зручно, щоб комісія інформувала, щоб це було відкрито. Тобто зараз дуже популярні є месенджери, дуже популярні є соціальні мережі. Нічого не заважає комісії публікувати, там, створити свою сторінку в соціальній мережі і публікувати, коли в неї відбуватиметься засідання. Це буде прозоро, це буде зручно і це не створить жодних проблем для роботи комісії. А наскільки члени комісії взагалі обізнані із діючим законодавством, тим більше воно так у нас міняється досить інтенсивно? В Дніпровській міській виборчій комісії дуже багато людей з досвідом, які працюють вже не першу виборчу кампанію. Є станом от на останнє засідання, на 1 вересня, в комісії було декілька членів, які працювали в попередньому складі Дніпровської виборчої комісії. Є ті, які працювали в складі цієї комісії в 2015 році і проводили попередні місцеві вибори. Тобто, я можу сказати, що люди з досвідом, люди обізнані, люди є з юридичною освітою. Ну от взагалі, скажімо, якщо представник громадянської мережі «Опора», чи там журналіст, хоча ви сказали, що у вас також є власне видання, ну чи будь-хто присутній, який не є членом комісії, бачить явне порушення, да, у діяльності цього органу, яка реакція? В першу чергу я б радив викликати правоохоронні органи. Які... Ну, от, скажімо, да, от, це поради, це одна річ, да, інше, ну, напевно, ви стикалися з такими моментами, да, от, як це на практиці відбувається? Правоохоронні органи проходять спеціальні тренінги, які пов'язані з виборчим законодавством, зокрема, громадянська мережа «Опора» проводить для працівників правоохоронних органів такі тренінги. Зараз вони, враховуючи епідеміологічний стан, проводяться онлайн. Працівники поліції проходили навчання на попередніх виборах. Тобто вони знають, як реагувати на ті чи інші правопорушення. Існує різний спектр правопорушень, який може бути вчинений особами. І на кожне з них є, там, це може бути кримінальне правопорушення, може бути адміністративне правопорушення. Кожне з них оскаржується в свій спосіб. Порушення може бути оскаржено також до виборчої комісії вищого рівня, ну, тобто яка створила ту дію, якою ми вважаємо порушенням. Є виписані процедури, але дзвінок до правоохоронних органів і виклик правоохоронців є, ну, так скажемо, безумовною і надійною дією в такому випадку. Точно надійною? Чи є якісь моменти, коли, скажімо, правоохоронці, ну, зрозуміло, приїздити на виклик – це їх обов'язок, да? От ви кажете, є таке порушення, вони не реагують. На цих виборах ми ще не зверталися ні, до цих правоохоронців. Я ж знову ж таки на ваш досвід спираючись. Кожна історія унікальна, кожна історія особлива. Буває, що не завжди можна знайти порозуміння з правоохоронцями, але вони відкриті і вони готові сприймати ту інформацію, яку надає їм заявник по правопорушенню. Тобто ми, як спостерігачі, які займаємося виборчим процесом вже не перший рік, можемо там знати якісь деталі законодавства і під час виклику можемо пояснити, в чому саме ми вбачаємо правопорушення, правоохоронці це зафіксують і далі вже або слідчі, да, або слідчі будуть розбиратися, або буде відповідь заявнику. Тобто сказати, що правоохоронці не реагують у 100% випадках, або реагують у 100% випадках. Так не можна говорити. Не можна, так. Денисе, на жаль, не лишається вже часу. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися зі спостерігачем громадянської мережі «Опора» Денисом Давидовим. На все добре.